Він для харизматичної, енергонаповненої жінки, але саме дав оцей жіночій енергії, як ось і коучі модно говорить було. Женські вібрації в ній превалірують, знаєте. І образ іде мені саме якоїсь східної танцівниці, чи навіть не східної танцівниці, а оці танці такі медитативні, теж вони східні, трайбл, музика трайбл, і танці такі трайбл, це якби такий східний танець, але такий трішечки з хіпанськими темами. І знаєте, оці жінки, які танцюють, дівчата, оці танці, вони ж нічого не говорять, вони все мовою тіла виказують. І це є в цьому ароматі. Він якийсь отакий окутуючий, він кокон якийсь создається, аромат оберіг. Благовонний ладан тут 100% є для мене, пачулі я тут відчуваю. Мускус отакий, з 90-х прям мускус отакий тут є. І на шкірі мої, бачите, альдегідний полутон саме в базі, але якийсь навіть альдегідний акцентик такий делікатний пішов. Деревні акорди, кедр сандал 100%. І знаєте, спочатку він давав такий сухий спил деревний, а потім це дерев'яшки, це якби розігрілись, благовонно вони. Все якось димиться. Це кайф, це Девід Кавердейл, так він зараз, він вже набрав, він такий вже мастер, маститий. О, ці інструменти, оце, якщо брати образ гаража, отак, Кріс написав йому гараж, це музикальний гараж, де це все репетирується, ці інструменти стоять, барабани, оце все заглушено, якась студія, без окон, без дверей, все звукоізоляція заглушена, вони порепетирували, покурили, звичайно, оцей табачок, оце все пахне. Рок, аромат рока настоящого, еталонної рок-музики, і це образ мені йде, харізма, Девід Кавердейл в розцвіті.